Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов, та це офіс трансформації. Що таке офіс трансформації? Офіс трансформації – це громадське, мощне об'єднання. Нас приблизно 500 осіб-патронів та приблизно 100 тисяч людей, що нами захоплюються та вами захоплюються. Ми створюємо круті експертні проекти про Київ та міста загалом. Там ми проводимо розслідування про корупціонерів та прочу гниль, що заважає розвиватися країні, особливо під час активних військових дій. Ми існуємо виключно завдяки патронам. Вам, друзі, ставайте нашими патронами, ми станемо ще сильніше. Хочу сьогодні плюс 10 патронів. Сьогодні говоримо про київську перепічку, нікчемність РФ та Сан-Франциско. Індекс київської перепички, друзі, неминуче зростає. Індекс київської перепички зростає за індексом гамбургера з Макдональдса. Сосиска в тісті знов подорожчала на 5 гривень до 35 гривень. Але до цього плюс 16%, той час як ціни в Макдональдсі зросли на 50%. Відкриття перепички відбулося у 81-му році і вартість радянських часів становила 22 копійки. У 2010-х перепічка довгий час коштувала 4,5 гривні, після чого її вартість поступово зростала. У 2015 році вона становила 8 гривень, з весни 16-го року 10 гривень, з грудня 16-го року 12 гривень, з грудня 17-го року 15 гривень, з грудня 18-го року 17 гривень, з вересня 19-го року 18 гривень, з вересня 20-го року 20 гривень, з квітня 21-го року 25 гривень, з січня 22-го року ціна зросла до 30 гривень. І от зараз 35 гривень. Друзі, напишіть в коментарях, хто їв перепечку за скільки. Пам'ятаєте, напишіть, будь ласка. Я роки два тому їв, по-моєму, типу 20-25 гривень. Перепічка, да, тут же типу в словосполученні закладено глибокий смисл. Перепічка, ти типу пум, перепхався, да, типу желудок встав. І відчуття, типу, щастя наступило, де якби вуглеводи швидкі пішли, типу, в домозку, і така побіг далі собі по справах. Ну, класно. А що ще подорожчало там? Що там сосиска? А, пам'ятаєш старошутку цю? Як зробити сосиску в тісті? Знаєш, як зробити? Беремо сосиску, кладемо в рот к тістю. От сосиска в тісті. Це 25 років приблизно жарт був такий, друзі. От такі, звертайтесь по старим жартам, я ж експерт. Президент України випустив указ про нікчемність актів, що порушують суверенність та територіальну цілісність України. «Іди під три чорти», – сказав Володимир Зеленський Володимиру Путіну. Отак от і показав. Це блюр я вам показую. Володимир Зеленський підписав указ про нікчемність актів, полових актів, схвалених про нікчемність актів, ухвалених РФ, які порушують суверенітет та територіальну цілісність України. Відповідно, указ номер 687/2022 оприлюднено на сайті президента. Визнати нікчемними, тобто такими, що не породжують жодних юридичних наслідків, укази президента Російської Федерації від 17 березня 2014 року номер 147, від 21 року 22 року номер 71, від 21 лютого 22 року номер 72, від 29 вересня 22 номер 65, від 29 вересня 22 року номер 66, а також будь-яких інших рішень, акти та договори прийняті, видані та укладені на підставі та або у зв'язку реалізації зазначених указів Російської Федерації та сказав, що він нікчема, подста, ніхто. Міг просто сказати, та коротше, він ніхто. Ти дебіл? Хто? Ну, дебіл. Але для того, щоб це сказати юридичною мовою, друзі, треба оце цю фігню зробити. Так само і ми, друзі, в офісі трансформації. Всім хочеться раз корупцію тут і значить, щоб Брюссель чи Гамбург чи хтось нас в Києві. А ні, потрібно все це чітко по закону. Але коли ти це вже пройшов, жодна гнида не проб'ється. У
У Нью-Йорку пропонують гроші за виявлення порушень правил паркування на велосипедних доріжках. Законопроект, який дозволить жителям Нью-Йорку збирати винагороди за повідомлення про блокування велосипедних доріжок, спрямований на обмеження незаконного паркування. Ох, тут, звісно, би ку-ку. Друзі, хто би настучав на свого сусіда, напишіть в коментарях, мені цікаво. Я би настучав, якщо вам цікаво. А, ні, я би, давай так, я це настучу. Я займаюся організацією власного простору та роблю свій вклад те, щоб було краще. Я, до речі, вчора гуляв в парку у Голосіївському. Сука, знов назбирав пакет мусора. Пішов як дурак з пакетом мусора, якісь губки, херня якась, кульочки там і таке інше. Це так само, друзі, якщо вам цікаво жити в крутому місті, робіть це. Слухайте, а давайте зробимо такий флешмоб, типа ви впродовж дня пофоткаєте оці всіх порушників і умовимо там бонус за одного порушника 100 гривень. Друзі, давайте так, хештег Бахматов карає, хештег Бахматов рахує, хештег Бахматов бачить. І ми порахуємо всіх цих порушників і подивимось, хто із вас стане багатше, заможніше, хто із вас стане в майбутньому. Уявимо собі, що штраф 1000 гривень, а вам йде 10%, тобто 100 гривень. Робіть такі коротенькі сторіс в інстаграмі, тегайте мене, подивимось, скільки рагулів і наскільки ви станете заможніше. Пасажири Києва – це таке групування... Угрупування погане слово, да? Да. Пасажири Києва – це така… Організація. Ні, це не організація, в тому ж і справа, що формально їх немає. Це паблік. Друзі, пасажири Києва – це крутий паблік в Фейсбуці. Там концентруються люди, які не байдужі те, що відбувається в транспорті. Вони дуже ретельно, уважно та серйозно перевіряють все, що там відбувається. Там Саша Рак, Діма Безпалов, Костя Андріюк і багато-багато інших людей, яким це не байдуже. Дякую їм, що вони це роблять. Отже, вони провели аудит діяльності «Київпастранс». А це така у нас організація-монополіст, що типа займається перевезенням. Це угрупування. А? Оце угрупування, так. Київпастранс угрупування. Многие годы я приплачивал своим людям, чтобы они не занимались этим бизнесом. Понад 50 квіткових автоматів, валідатори та інше майно покинув Київпастранс на станції міської електрички Київпастранс КПТ. Не керує міською електричкою вже понад півроку, з березня. Ці перевезення забезпечує «Укрзалізниця», причому набагато якісніше та стабільніше. Зокрема, електричка не зупиняється під час повітряних тривог та має додаткові зупинки, які місто не змогло відкрити протягом 10-річ. Хлопці провели аудит всіх станцій київської електрички, які понад 10 років обслуговував та модернізував в лапках «Київпастранс». За результатами аудиту було створено спеціальну мапу, яка показує, що «Київпастранс» покинули десятки одиниць електронного обладнання та іншого майна. Зокрема, на 14 станціях КПТ залишив 57 терміналів для купівлі квитків та поповнення транспортних карток, 46 валідаторів, 21 термінал для безконтактної оплати, 19 приміщень каси та охорони, 59 пропускних турнікетів, 4 електронних табло. Там 10-15 мільйонів гривень збитків, да, по-моєму? Більше. Друзі, про що ми кажемо? От крадуть вони кожну третю гривню. Це думка ДБР, навіть не моя. А про йоби, можна казати, да? Профукують кожну другу. Коли б був А – рачительний хазяїн, Б – суворий контроль, уявляєте собі, чи було б можливо профукати майна громади на 15 мільйонів, чи 20, чи скільки мільйонів гривень? Ні. Чи буде хтось покараний? Думаю, що ні. Бо всім пофіг. Якщо хтось хоче проявити себе, от є адвокат або депутат, що хоче себе проявити, техніться отут от під нашим відео. У нас вже є один адвокат, що допомагає нам з проблемами Голосіївського лісу. А ви будете нам допомагати з проблемами Київпастрансу. Якщо ви хочете написати запити, подати в суд на недбалість і бла-бла-бла, напишіть, будь ласка, ми зробимо це разом. Але загалом ця історія, вона є в Києві нормою. Поганою нормою, але поки що це норма. Але ви подивитесь, коли офіс трансформації буде займатися розвитком міста Києва, таких проблем, в принципі, не буде. Обіцяю особисто, запишіть цей тег.
Ні, запишіть це висловлювання собі в нотатки. Нотатки, нагадувань Бахматову будете потім писати. Ха-ха, пам'ятаєш? Я говорю, а я пам'ятаю. І буду робити. Акустичне насильство в транспорті тепер поза законом. Во, поняв? А ти хотів понасильничать. 7 жовтня закон набирає акустичне, закон забороняє акустичне насильство в пасажирському транспорті. А все інше можна? Насильство. Ну, акустичне забороняє, а я жовтну. Зазначається, що від 7 жовтня водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів та інші звукові сигнали, окрім інформації про поїздку. Заборона стосується як міського транспорту, так і приміських, міських, міжнародних маршрутів. Звуки музики та фільмів може транслювати на індивідуальні навушники пасажирів. Щоб то тепер не буде ні золотих куполів, ні «Їде маршрутка, тара-та-та, проміжутка», що це там, ні, нічого такого не буде. Блін, мені так подобається. Я жартую. Друзі, яка саме кінчена пісня ви слухали в маршрутці, напишіть, будь ласка, ми її поставимо. Саме кінчену я особисто проголосую, я її заспіваю в наступному ефірі, в прямому. От бля буду. Заспіваю, так сказати, реквієм буде по цій всій фігні маршруточній. Так, якщо ви мене дивиться маршрутчики, якщо ви хочете, значить, боротися за свої права, відтворювати ху... Відтворювати голосно будь-що. Ну, наприклад, якщо він якусь цікаву лекцію по філософії буде транслювати Канта, наприклад, в маршрутці голосно, і каже, ні, хочу філософію Канта голосно слухати. На 45-й маршрутці. Ні? Чи 470-й. Ну, коротше, якщо нас слухають і дивляться водії маршрутки, будь ласка, давайте зробимо якусь акцію за насильство звукове. Гугл. Ні, ну, вдруг це його права, ми його порушили. Він може раді цього працював водієм маршрутки, щоб... Що ж ти, фраєр, рулить і руліть. Наш партнер анонсує безкоштовний онлайн-курс Startup Academy. Безкоштовний тижневий курс Startup Academy від Google. Це можливість навчитися розвивати стартапи, а також дізнатися, як вивести свій бізнес на українські та міжнародні ринки та залучати інвестиції. Посилання на реєстрацію в описі під відео. Так, ми допомагаємо нашим партнерам. В нас є проект Ментор. Ми разом з Міжнародним інститутом менеджменту навчаємо приблизно 200 бізнесменів, як розвивати бізнес навіть під час військового вторгнення активної фази. А також ми підтримуємо мою альма-матер МІМ Київ. Онлайн-зустріч, як знову навчитися довіряти, відбудеться в рамках проєкту Reinforce UA від бізнес-школи МІМ 19 жовтня 18.00 зі спікером Роном Карутчі. Рон Карутчі працює з генеральними директорами та топ-менеджерами, які здійснюють трансформаційні зміни для своїх організацій. Він є популярним дописувачем Harvard Business Review, де його статтю щодо лідерства було названо однією з найважливіших ідей менеджменту 16-го року. Він також є автором Forbes та спікером TED. Реєстрація в описі під відео. До речі, також є спікером TED. Хто не дивив мою лекцію? О, молодець. Хто ще не подивився, подивіться. Там про створення і споживання. Крута лекція. Наостанок, друзі, цитати Михайла Жванецького, радянського та українського письменника-сатирика з Одеси. Раніше міром управляли умні, це було жорстоко. Умні заставляли тупих учитися. Тупим було тяжело. Тепер міром управляють тупі. Це чесно, тому що тупих гораздо більше. Тепер умні учаться говорити так, щоб тупим було понятно. Якщо тупий щось не зрозумів, це проблема умного. Раніше страдали тупі, тепер страдають умні. Страданий стало менше, тому що умних становиться все менше і менше. Друзі, подумайте про це присівля, тому чому у нас так мало підписників. Ну, друзі, це ж реально так. Чим складніший контент, тим менше людей його в
змозі зрозуміти реально і зрозуміти, про що ми взагалі робимо. Але дуже круті патрони, їх дуже багато пропорційно нашим підписникам. Станьте ще одним патроном, я вам особисто подякую. І історію відео, друзі, подивіться, який був крутий дорожній рух по коліям у Сан-Франциско у 1906 році. Тримаємо кулички, щоб хтось у блозі Бахматова Triple Junior розповідав про рух київськими трамваями. Проєкт ВТК «Велике транспортне коло» – це проєкт офісу трансформації, який ми реалізуємо протягом 5 років. Чи 10 років? 5-10 років. Я Максим Бахматов, це офіс трансформації. Пока. Thank you.